Отже, для того, щоб використати оцей ітеративний підхід для швидкого перетворення коефіцієнтного представлення Сучкова, нам потрібен спеціальний набір комплексних чисел, так, щоб воно завжди могло поділятись на половину додатніх, половину від'ємних, і при віднесенні до квадрату, ну, ця властивість зберігалася. Відповідно, що нам треба взяти? Ну, дивіться, якщо ми візьмемо одиничку і віднімемо з неї квадратний корінь, що ми одержимо? Одиничку віднімемо від неї квадратний корінь? Чи віднімемо, а візьмемо? Одиничку отримуємо. Або мінусом. Бачите, плюс-мінус. Так? Тепер, щоб дійти на наступний рівень рекурсії, нам треба ще раз взяти квадратний корінь. То які в мене будуть числа? Одиничка. Ну тут буде знову одиничка та мінус одиничка, а тут? І мінус і. І та мінус і. Як може вийти? Мінус один. Тепер, щоб піти на наступний рівень рекурсії, що? Может, я не виспався, а як це з корня може мінус 1 вийти? Виспати. Комплексний, комплексний. А, ми зараз про комплексний, все, якщо, так, да, понял. Це уявно один. А, ой, я вже не увидел Ішечку. Все, понял, сліпий. Значить, щоб піти на наступний рівень рекурсії? Значить, що в мене? Тут знову буде 1, мінус 1, і мінус і. Тут буде корінь з і, мінус корінь з і. Тут буде корінь з мінус і, мінус корінь з мінус і. Ну і оскільки це комплексні числа, ви завжди можете взяти квадратний корінь з довільного числа. І там завжди буде два корені, і вони будуть завжди відрізнятися знаком. Відповідно, у вас на кожному рівні буде половина додатня, ну, додатня для комплексних не канає. Причому одна половина чисел буде відрізнятися від іншої лише заміною знаку. І все. Так? Тому зараз для простоти просто обираємо, що в нас є n число, що є степенем двійки для зручності. Так? У нас наші поліноми не перевищують n-1, ну, щоб ми гарантовано могли їх відновити потім, так? От. І тепер, щоб побудувати швидке перетворення Фур'є, нам потрібно просто виписати деякі властивості коренів n-го степеня з одинички та ними користуватися. Властивості. Ну, власне. Є в мене ось таке число. Це корінь n-го степеня з одиничкою. Так? Ну і буду позначати W з індексом k, це саме W в степені k. Тоді що можна сказати взагалі про корені n-го степеня з одиниці? Значить, ну перше. Це всі можливі корні n-го степеня з одиниці. Друга формула Муагра, все таке, там прикладка знов таки десь там. Що це взагалі за множина така весела? Це циклічна група, яка так і зветься, як про корені n-го степеня з одиниці. Якщо ви перемножите два числа звідси, ви одержите ще один корінь n-го степеня з одиниці. Вона циклічна, тому що всі ці числа це степені самого першого кореня W. Картошку? Ні. Як вони розташовуються на комплексній площині? Це будуть вершини правильного n-кубника, який вписано у коло одиничного радіуса. І обов'язково починаємо з вершини точки 1-0. Так,
тобто число 1 завжди є коренем з одиниці. У вас, скажімо, корні 3-го степеня будуть розташовуватись правильним трикутником, так? Корні 4-го степеня правильним квадратом. Якщо тепер треба взяти корні 8-го степеня, ну, ділимо всі ці дуги на пол, так? Буде правильний восьмикутник. Якщо корні 16-го степеня, ну, ще ділимо кожну дугу на пол. Ня? Ня. Ес п'ятого. Ну, буде правильний п'ятикутник. А мені точку п'ятого степеня. Починаєш звідси, ну і відкладаєш по 2-2 на 5 кути. Так. Але в нас, ну, ми розглядаємо лише ті корені, що, ну, корені степеня двійки. Добре сказано. Тому воно в нас n завжди парне наразі. По-друге, якщо взяти всі ці корені, піднести їх у степінь n та додати. Що я одержу? Що ж це за сума така? Імається в виду геометрична. Це геометрична прогресія. Так, із знаменником дубль В. Це дубль В не В, як і дубль В П. В нульовому степені. Це дубль В в першій степені, дубль В в другій степені. Навіть не добре в степені у знамена цієї прогресії, відповідно, воно буде дорівнювати 1 мінус добре в степені у степені n на 1 мінус добре в степені u. І що ми тут маємо? Якщо у вас u не поділяється на n, відповідно, добре в степені u не є одиницею, то це 0. Тому що чисельнику точно буде 0. Бо воно ще в ту степень підноситься. Тому що це W в степені n в степені u. А W в степені n рівно в одиниці, бо це корінь n в степені з 1. Так? От. А якщо у вас u поділяється на n, то ми цією формулою користуватись не можемо, бо це буде невизначеність типу 0 на 0. Але тут просто, якщо бачимо, що u ділиться на n, то кожен доданок дорівнює одиниці і все. А, то u, а не n. То u. Ну, в мене обмежена кількість латинських літер. Тобто, якщо степінь поділяється на n, то у вас буде n. Якщо степінь не поділяється на n, то далі тут 0. Далі. Оскільки в нас n парне число, я стверджую, що W в степені n на 2 плюс i це буде мінус W в степені i. Легко переконатися, якщо взяти визначення W. Якщо підставити сюди навпіл замість сюди. Там буде просто фаза зсунута на пі. Фаза зсунута на пі – це поміняти з двох. І останнє. Якщо піднести всі ці числа до квадрату, ви одержите усі корені степеня n навпіл з одиниці. Ну що повинно бути очевидно? Очевидно? Ну так. Добре. То бачите, у вас, якщо розглядати, ну, n степінь двійки для нас, так? Але якщо воно навіть просто парне, то всі корені розбиваються
за знаком, тобто на пару плюс-мінус. От, а якщо їх піднести до квадрату, то одержуєте корні попереднього степеня. От, і отут, якщо n це степінь двійки, воно починає працювати рекурсивно. Тобто підносите до квадрату, одержуєте опять множину коренів, яких половина від іншої половини відрізняється знаком. Там знову застосовуєте наш підхід рекурсивний, знову одержуєте корені вже там степені n на 4, яких знову розбивається напіл і так далі, так далі, так далі. Ну і можемо тепер вже, власне, сформулювати алгоритм швидкого перетворення фрі. Сподіваюсь, цієї дошки мені не вистачить. ФФТ, бо Fast Fourier Transform, так, швидке перетворення Fourier. Значить, на вході що ми маємо? Деякий поліном А, який представлений коефіцієнтами. Степень його не вища за n-1. N – це наша поточна степінь двійки. Так. І маємо ще комплексне число, таке, що воно в n-тому степені дорівнює 1. На виході ми маємо послідовність R0, R1, Rn-1. І у вас кожне Ri, на Ri плохо, літер не вистачає. РК нехай буде. Це буде значення цього полінома в точці до полінома в степені А. Тобто в нашому випадку це усі можливі корені n-го степені з одиниці. От вам алгоритм повертає значення полінома на усіх цих коренях. Так. Перше. Якщо вам на вхід подали W щодо рівня одиничці, то ви дійшли вже до верху нашого дерева, так вам вже нема чого ділити, у вас поліноми константні. От. Треба просто повернути цей перший коефіцієнт як значення поліному в точці 1 і все, і заспокоїтися. Інакше, треба ділити наш поліном на парну частину і непарну частину і застосовувати рекурсивний виклик Фур'є. Тобто ми формулюємо коефіцієнти парні, значить n в мене парне, n-1 непарне, тому останній буде n-2, а 1 це в мене буде a1, a3, an-1. Тобто це наш поліном, що складається з парних коефіцієнтів, це поліном, що складається з непарних коефіцієнтів. Добрий вивод. Викликаємо швидке перетворення Фур'є. Для половинного полінома. Подаємо на вхід А0 і W в квадраті. Так, і одержуємо послідовність R0', R1', Rn'. Де в мене оці штрихи, це значення поліному А0 в точці до W квадрат. Так. Можна я тут приберу трошки? Вже це записали. У мене буде пояснення. Тобто, власне, rk' це буде значення поліному А0 в точці W 2k. Так само робимо для поліному А1.
одержимо тут Rn два штриха, Rn два штриха, Rn навпіл. Вот так, Rn навпіл не насадити, а навпіл не насадити. Ну, загальна кількість коефіцієнтів Rn навпіл, так? Так, відповідно, тут в мене буде, що Rk з двома штрихами, а це буде значення полінома А1 в точці до бульвар степені 2. Ну, а далі просто треба зробити збірку. А збірку, ну, ми знову пам'ятаємо, в нас всі корені n-го степені розкладаються на пари. Так? Відповідно, ми робимо що? Для всіх k від 0 до n мінус 1 у нас r з індексом k обчислюється як r0 штрих плюс w в степені k на ой, так, чому r0? РК, звісно, і тут буде РК з двома штрихами. А Р з номером n на 2 плюс К це буде РК штрих мінус W в степені К на РК 2 штрихи. Тобто ці рядки 6 та 7 це просто реалізація формули. У вас А в точці W в степені К, це буде А0 в точці W в степені 2К плюс W в степені К на А1 в степені W в степені 2К. Це наша базова формула, з якою ми починали. От, відповідно, якщо взяти степінь n на 2 плюс К, ну, то ця степінь відрізняється знаком від попередньої. Так? От. А оці два числа, вони просто співпадають. Ну і відповідно, ми беремо одні те саме обчислення і замість того, щоб використовувати їх 4 рази, використовуємо 2 рази. Ну, власне, і все. Значить, повернути R0, R1, Rn-1. Нам? Осягніть поки що. Ну, це вже справжній рекурсивний алгоритм. Він однаково працює на кожному рівні рекурсії, тому що ви подаєте дані зі схожими властивостями. Ну, давайте я зараз приклад намалюю. Поки що маленький приклад. А ми якщо у нас омега степеня уже известны. Если мы передок числа эти все корни... Корень передок числа, а значение полинома нет. Ну что ты берешь? Нет, ничего не засмешаю. Я просто скажу, что перед этим же потребно передок числа. Да, они все есть. Ну, в тебе новое, это число, это ну, да, я в степени еще там. 2πk на n, вони всі відомі. Так. Я навіть забігаючи вперед, скажу, що ну, тут ми працюємо в комплексній арифметиці, це не завжди зручно. Але ну, насправді ми можемо використовувати довільну алгебраїчну систему із множенням, які з одиниці можна віднімати корень. Віднімати, брати корень. Так? Тобто, скажімо, можемо тут поліноми нескінченними полями. Там з одиниці завжди можна якісь корені знайти. Ось. Але там є нюанси, бо не завжди там будуть корені саме того степеня, який нам потрібен. От там повинно бути щось десь там взаємно просте. Добре. Не наразі. Давайте візьмемо поліноми степені 3. Так. Тобто n у нас буде 4, і ми подаємо на вхід в алгоритм А0, А1, А2, А3 і
число дубльовуще є коренем четвертого степеня з одиницею. Mm-hmm. Так? Так. Мабуть, мені уся трошка знадобиться. На початку алгоритм робить рекурсивні виклики, так? Він переходить до поліному з парних коефіцієнтів. Так, тобто це не буде А0, А2. І з числом до W квадрат. І паралельно з цим поліном з непарними коефіцієнтами А1, А3 і так з числом до W квадрат. Тут він так само робить два рекурсивних виклики. Значить, тут буде поліном А0 і число до БВ в четвертій, яке дорівнює одиниці, тому що це корінь четвертого степеня. Так. Тут буде поліном А2, ось так само число до БВ в четвертій. Тут, відповідно, парний коефіцієнт – це А1, бо він на нульовому місці стоїть. І тут буде коефіцієнт А3. Тобто це ми й дійшли до дна рекурсії, так? Тобто тут у нас вже, бачите, умова виходу в перший рядок, і вона нам буде повертати ось ці значення. Так, далі буде збірка. Ми повертаємось на рівень n дорівнює 2. От. І за якими правилами буде відбувати збірка? За оцим. Тож бігаємо від 0 до n навпіл мінус 1. У нас, якщо n дорівнює 2, то n навпіл мінус 1 дорівнює чому? N дорівнює 2. Чому дорівнює n навпіл мінус 1? 0. 0. Відповідно, у нас буде тут лише один виклик цього всього, так? От, і що нам каже той виклик? Що нам треба взяти ось це значення, помножити на одиничку ось це значення і додати їх. Тобто тут буде А0 плюс 1 помножити на А1. На А2, вибачте. А тут треба взяти ось це значення, взяти ось це значення, помножене на одиничку, і відняти їх. Чому на одиничку? Бо це ось це число W квадрат в степені 0. Бо у вас К може приймати лише значення 0 в даному випадку. Так само тут. Це множиться на відповідні степені W, оцього W. Але ну, тут буде лише степінь 0, тому тут буде повертатись А1 мінус А плюс А3, а тут буде А1 мінус А3. Тепер ми повертаємось на рівень n дорівнює одиниці. Так. Вам тепер треба робити збірку. Значить, в яких межах у вас буде збірка? А чому n дорівнює одиниці, якщо n дорівнює 4? Значить, n на 2 мінус 1 це буде 1. Так, відповідно, у вас будуть коефіцієнти W в нульовій і W в першій. Так. У вас є ось ця пара значень, то ось ця пара значень. Це R зі штрихами, це R з двома штрихами. Тут по два значення в кожному. Відповідно, сюди у вас піде оце значення плюс оце значення помножене на 1 на W в нульовій. І буде А0 плюс А2 плюс А1 плюс А3. Ось сюди піде, ну це ж саме, але із значенням мінус, так? Тобто тут буде А0 плюс А2 мінус А1 мінус А3. Для цього значення тут у нас К дорівнює одиничці, відповідно воно буде множитись на W в степені К.
Значить, тут буде ось це плюс ось це помножене на W. Це буде А0 мінус А2 плюс W на А1 мінус А2. А ось тут буде таке саме, але зі знаком мінус. Тобто буде А0 мінус А2 мінус W, А1 мінус А3. Все, алгоритм завершив свою роботу. Він каже, що це у вас буде значення А від одиниці, що логічно. Бо А від одиниці – це завжди буде сума коефіцієнтів. Це буде значення А від W, це буде значення А від W в квадраті. От. І це буде значення А від W в кубі. Тобто усі чотири корені комплексні з одиниці, ось значення поліномів в цих точках. Да? Да? Якщо є питання, скажіть їх зараз. Ще раз подивіться, там омега оттуда, чи там сюди? Що саме? Омега. Там, ні, в другому і четвертому чудові. Так, стоп, стоп, стоп. Ну, а 0 мінус А2 плюс омега від... Ну, омега помножити. Ну, в тебе ось ці два значення, так? А, це буде R1 штрих, це R1 два штрих. К дорівнює одиничці. Тобто воно ще буде множитись на W в степені К, тобто W. А там К дорівнює. Тут К 0, тут К 1. Так? Тобто у вас ось тут воно ще домножується на степені W від нульової до mf мінус 1. Так? У нас просто маленький поліном, тому і степені невеликі вилазять. На другому рівні рекурсії там степень взагалі лише нульова, тобто там лише дійсні числа фігурують. Так? Тут степені нульова і перша. Так? Якщо б був ще рівень, були б степені нульова, перша, друга, третя. Так? Бо там було б ще вдвічі більше. От. Да? Это по грифу проводит все формы полинома. Ні. Ну, я би хтось не запізнювався. Він обчислює значення полінома в усіх точках, які ми навели. Усіх коренів від 1 до n. Дубль в степені n мінус 1. Да? Груді, так. Добре, тоді плавно. Тільки не стирайте.